Привіт, друзі! Сьогодні маю інформацію щодо мобілізації жінок і виїзду їх за кордон. Тобто, чи будуть проблеми в жінок при виїзді за кордон з України. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Підпишіться, якщо ви ще досі не підписані, і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Я робив подібне відео, і в попередньому відео я говорив, що розгляд справи щодо мобілізації жінок відклали до жовтня місяця. Жовтень вже настав. Міністр оборони України Олексій Резніков підписав указ щодо перенесення розгляду цього законопроекту, цього закону на рік, тобто до жовтня 2023 року. А отже, нічого не зміниться ще найближчий рік для перетину кордону для жінок. Тобто ви без проблем можете заїхати в Україну, вирішити свої справи і поїхати далі за кордон без перешкод. Ну, звичайно, якщо у вас все нормально з документами, які дозволяють виїжджати за кордон. Бо останнім часом я отримую від вас багато повідомлень, багато запитань, чи нічого не змінилося, чи ми можемо спокійно виїжджати, чи не буде перешкод, чи нас не мобілізують. У мене така професія, я закінчила університет за такою спеціальністю чи інститут. І зараз можу спокійно сказати, що без проблем ви заїжджаєте і виїжджаєте, якщо на це дозволяють ваші документи. Закон про мобілізацію жінок перенесли на рік, тому без проблем заїжджаєте і виїжджаєте. Ніхто вас не буде затримувати на кордоні. Так як його перенесли на рік, я впевнений, що до того моменту ми вже переможемо рашистів, відвоюємо всі свої землі і будемо спокійно жити і розбудовувати свою незалежну державу. Якщо ви зі мною погоджуєтеся, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube-канал, щоб не пропустити нових новин і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні!